Раніше вона писала поетичні збірки для дорослих, нині ж вирішила порадувати діток. Збірку казок в гостях у бабусі сьогодні в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні презентувала Любов Ярмолюк. Дана книжечка складається із шести віршованих казочок, вони всі гарно ілюстровані. Також тут близько 60 слів, написаних англійською і російською мовами. Це для того, щоб наші дітки, ну, вони і так достатньо розвинуті, але щоб ще більше у них інтелект розвивався. Це казочки світлі, добрі, про те, щоб дітки поважали батьків, любили своїх татусів, мамусь, щоб йшли до природи. Подарували дитячі книжки і пацієнтам онкогематологічного відділення. Яскраві політурки вмить запалюють дитячі очі. Поринути у казку просто таки посеред коридору вирішила і восьмирічна Настуся. Зліва поле, а у полі квітки в море. Окрім літератури, подарували діткам і солодкі подарунки. Також придбали для онкогематологічного відділення і необхідні медикаменти. Ми змогли купити близько 50 доз цитостатичного препарату «Вінкристина». Нам пожертвували ще 100 флаконів фізіологічного стерильного розчину. І намагаються в подальшому ще підтримувати це онкогематологічне відділення, тому що не всі батьки, коли довготривало хворіє дитина, спроможні забезпечувати власне хіміотерапію і цитостатичними засобами. Сьогодні в онкогематологічному відділенні перебуває 28 діток. Чимало з них на лікарняному ліжку вже не перший місяць, тому інколи вони потребують розради. Подарунки, книжечки, розмальовки, будь-які театралізовані різні п'єси або представи, то це завжди дітям потрібно. Влаштували діткам і музичну паузу, аби вони хоча б на мить забули про свою хворобу і посміхнулися. Адже на їх маленьку долю вже й так випало багато негараздів. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.